Щороку Геннадій Федорович змушений проходити у шпиталі курс лікування, бо два поранення постійно нагадують про себе. Чоловік каже, що тут лікують по-особливому, турбуються не тільки про тіло, а й про душу. Перед розвалом Совєтського Союзу, успіли построїти цей госпіталь. Да. Ну і от я з тих пор, кожен рік у мене дуже хороший госпіталь, исключительно подобран контингент. Віднедавна в закладі надають допомогу демобілізованим учасникам АТО. За цей час у шпиталі лікувалися понад 400 військових. Крім тих захворювань органів і систем, які вони мають, у них також великі психологічні проблеми після перебування на фронтах. Тому ми теж з подвоєною увагою лікуємо не тільки тіло, а лікуємо і душу. Серед атовців, які проходять реабілітацію у цьому шпиталі, Олександр Улійник. Спочатку був на Яворівському полігоні в Немирові місяць, потім місяць в часті в Яворівській, а потім забрали на Луганську область, Сєвєродонецьк, в аеропорт. І так і рік я там на блокпостах був. Для кращої роботи медичного закладу тут планують відкрити нове відділення. Реабілітаційний центр має з'явитися тут вже до кінця року. Рішенням сесії обласної ради в цьому році виділено частина коштів на ремонт фасаду, на капітальний ремонт приміщень першого поверху, в якому планується розташувати реабілітаційне відділення. На 35 ліжок. На сьогодні розпочинаються роботи. До кінця року, я думаю, що ми, що стосується ремонту приміщень для реабілітаційного відділення, ми його благополучно завершимо.